Антон, я тобі пропоную розв'язати рівняння. Спочатку ми повинні відкрити дужки, а потім звести подібні доданки, якщо вони є. Виконати деякі перетворення для того, щоб отримати в загальному вигляді рівняння, встановити вигляд цього рівняння, потім його розв'язати. Працюємо. 2х помножити на х буде 2х в квадраті, 2х помножити на мінус 3 – це буде мінус 6х. Це дорівнює х в квадраті. Ну, я б зразу перенесла х в квадрат у ліву частину. Це буде х в квадрат, відняти 6х, дорівнює 0. Отже, ми отримали яке рівняння? Квадратне. Квадратне. Повне, неповне? Неповне. Неповне квадратне рівняння. Ну, який би ти запропонував зараз спосіб? Винести їх за дужки. Винести їх за дужки, звичайно. Спільний множник х. Винести за дужки х мінус 6 дорівнює 0. Міркуємо. Або х дорівнює 0, або дужка дорівнює 0. Тому що ліва частина – добуток, а добуток дорівнює 0 за умови, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Перший множник у нас х, він може дорівнювати 0. А другий множник у нас який? Х мінус 6. Х мінус 6, і він теж може бути рівний 0. Залишилось з'ясувати, при яких значеннях х дужка дорівнює 0, правильно? Тобто? Х дорівнює 6. 6. Висновок? Що рівняння має двоє коренів? Два корені. Два корені. Перший корінь. Підкреслі. Перший корінь х дорівнює 0, а другий? Х дорівнює 6. Х дорівнює 6. Рівняння розв'язано, завдання виконано.